Палити не можна, компостувати, попри закон, кожен ставить розділовий знак у цьому реченні, як хоче. І хоч в цьому році штрафи за спалювання листя і сухостою збільшені, чи зменшилася кількість таких випадків, про це сьогодні поговоримо із нашим гостем Володимир Сосновий, старший інспектор відділу контролю за правопорушеннями управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради у нас в гостях. Я вас вітаю, пане Володимире. Доброго дня, вітаю. Добрий. Поговоримо про те, яка ситуація в нас в місті із спалюванням листя. В принципі, люди знають про те, що спалювати його не можна, але чи виконують це? Ну так, як ви, звісно, всі знаєте, настанням осіннього періоду побільшується фактів спалення залишків природної рослинності, опалого листя. Відповідно, управління муніципальної інспекції здійснюються заходи щодо попередження та виявлення даних правопорушень на території Тернопільської територіальної громади. Відповідно, в нас створені мобільні групи, які працюють, як і по відпрацюванню рейдових маршрутів. Тобто ми їздимо на територіальну громаду, на села, які війшли у нашу громаду. Також в наші мікрорайони Тернополя, це такі як Пронятин, Кутківці. І взагалом спальні райони, де більшість на приватних своїх присадибних ділянках люди, нехтуючи правилами як і протипожежної безпеки, так і іншими правилами і благоустрою, і спалюють залишки таких природних рослинностей, і листя, і також під час спалення цього листя спалюються і відходи, де викидають і пластик, і, ну, і всі побутові відходи, які накопичились впродовж життя. Тобто проблема є, вона, можна сказати, ну, кількість протоколів складених, кількість виявлених порушень, ну, на жаль, зараз вони не є суттєво понижені, але цього року навесні нами було проведено дуже багато профілактичних бесід, як і зі старостами сіл, так і з мешканцями міста. Тобто під час документування будь-яких інших порушень ми все ж таки вказували на те, щоб на майбутнє люди знали, що спалювати листя – це дуже шкідливо. І під час випарів, мається на увазі під час згорання таких залишків, виділяється дуже багато шкідливих речовин. І після того люди часто хворіють різними респіраторними захворюваннями, також проявляються і різні інші хвороби, які впливають на життя людей. От тут якраз я хотіла поговорити детальніше, бо попри те, що люди знають цей закон, вони продовжують порушувати цю норму, і, мабуть, не вистачає обізнаності, так, в тому, наскільки це небезпечно і шкідливо є, і які можуть бути наслідки. Тобто, в першу чергу, ми говоримо про те, що все, що накопичується в повітрі, все шкідливе залишається, осідає на листі, і це розуміти потрібно, що коли ми спалюємо, ми ще гірше робимо. Тобто, повертаємо це в атмосферу і робимо ще більше шкоди для власного дихання, правильно? Звісно. Ну, як ви всі знаєте, коли обробляється продовж року різними отрутохімікатами присадибні ділянки, тобто від колорадських жуків, від інших шкідників, також різні добрива, які поверхнево на самі рослини, мається на увазі, розпилюються, після того воно все залишається в рослині, і під час вигорання, можна сказати, всі ці шкідливі речовини, всі ці отрутохімікати попадають в атмосферне повітря, і, відповідно, люди цим дихають. Дійсно, факти такими, коли документуємо, люди, я би не сказав, що не обізнані, люди знають про те, що палити не можна, знають, що це шкідливо, але не розуміють просто наслідків, і, ну, тобто вони розуміють, що це не можна, і свідомо йдуть і спалюють. Тобто наша задача як інспекторів – роз'яснити людям, пояснити про те, що що шкодить, кому шкодить, які можуть бути наслідки. Наслідки також бувають ну, під час спалення. Тобто від вдихання такого диму людина може навіть більше шкоди отримати, ніж від диму від куріння поряд людини. Ну, я не можу трактувати, в принципі, чим шкідливіше буде який дим. Але, звісно, це дуже велика проблема і багато є захворювань саме від спалення оцих рештки. Я зацитую думку екологів про те, що при згорянні однієї тонни рослини залишків у повітря вивільняється близько 9 кг мікрочастинок диму, до складу яких входять і пил, окис азоту, чадний газ, важкі метали, і низка канцерогенних сполук, в тому числі бензопірен, що може викликати у людини ракові захворювання. І проблема ще й не тільки в тому, що спалюється лише сухостій, паралельно спалюється ще якісь, як ви казали, сміття, тобто це може бути поліетилен і так далі. Так, це пластик, поліетилен.
поліетилен, різні відходи, які теж в собі несуть дуже багато шкідливих речовин, коли під час їх утилізації шляхом спалення. Тобто це теж ми такі факти документуємо і, ну, керуючись нагодою, хочу звернутися до всіх свідомих мешканців, щоб робили зауваження своїм сусідам. Тобто не нехтували там, не замовчували, робили зауваження, повідомляли нам в управління муніципальної інспекції на гарячій лінії, тобто десь, можливо, допомагали нам у фіксуванні даного правопорушення. Тому що дуже часто, коли ми виявляємо такі порушення, ми приїжджаємо, в нас є різні засоби для виявлення таких порушень, де ми бачимо задимлення, це квадрокоптер, наприклад. Ми приїжджаємо на місце, загорання є, дим є, людини, особи немає. Тобто дуже важко встановити особу, хоча ми стараємося, ми опитуємо свідків, людей, сусідів, хто би міг надати письмове пояснення для того, щоб ми могли притягнути до відповідальності. Дуже мало пом'якшуючих обставин при таких документуваннях, тому що це дійсно загроза, вона несе загрозу як життю і здоров'ю людей, так і довкіллю нашому. Власне, якраз ми не згадали цей момент про те, що і пожежі великі можуть виникати від розгорання якраз сухостою. Якщо, ну, були факти, як ви знаєте, в Україні дуже часто і по телебаченню показують, що після підпалу таких невеличких вогнищ розгортається велика пожежа і йдуть великі істотні шкоди завдаються, як і лісам, так і довкіллю, згорає різні водноболотні рослинності, ліси. От. І тут вже, в принципі, можна трактувати як істотну шкоду, якщо було загорання лісу, там вже вбачаються ознаки кримінальної відповідальності, і санкції даної статті передбачають і позбавлення волі. Тому, ну, проблема є, і фактично всі порушення, які ми документуємо, це вчиняють люди пенсійного віку. От що саме головне, що тут, ну, характерно те, що люди ніби прожили вік, знають і бачать, що є проблема, але нехтують цими правилами, далі спалюють, трактують, як завжди, ну, мої там дід палили, і я так буду робити. Так, ми стараємося, ми доводимо їм, що цього робити не можна. В цьому році я хочу сказати, що навесні ми на територіальній нашій громаді, де поширюються наші повноваження інспекторів, ми провели дуже багато профілактичних бесід, і навесні було менше загорань, менше спалення залишків саме сухої трави, яка ще після зими залишилась. Тобто в осінній період достукалися до людей. Так, в осінній період більше така проблема, більше виявлено фактів, тому що спалюється після оброблення городів, після прибирання городів, спалюється вся та лишня трава, яка залишилась. Проводимо профілактичні бесіди щодо компостування даної трави. Це основна альтернатива, я так розумію. Ну, дивіться, якщо взяти в загальному, то так, але є інші методи утилізації, наприклад, опалого листя. Його можна просто розвіяти по присадибній ділянці, яка переорується на зиму, і це непогане, добре, бо буде навесно. І також само компостування, це складається, викопується яма невеличким діаметром, і туди вся трава, лишня трава, яка збирається на присадибних ділянках, скидається бур'ян, і відповідно за рік часу воно все перегниває, його можна потім використати як добрива для городин. А якщо говорити про міських мешканців, яких невеличка ділянка, для прикладу, є дерево, і їм важко якось десь скомпостувати, скажімо так, це листя таким чином утилізувати, чи є в нас взагалі в місті організоване централізоване вивезення, для прикладу, листя восени, чи які ще можуть бути варіанти? Ну, дивіться, якщо, наприклад, це ж не треба якусь велику яму там, тобто це має бути невеличкий, це можна і не викопувати, можна поставити такий спеціальний дерев'яний контейнер, де воно пресовується, спресовується це листя, і воно за зиму під час опадів дощових, воно все спресовується і переотворюється відповідно в гумус, який можна потім використати. Тобто це не потрібна іменно яма, яка має бути. Ще момент такий є, що зараз управлінням житлово-комунального господарства міста Тернополя, міської Тернопільської міської ради, ми недавно були на території нашої громади, де дійсно мешканці дуже сильно обурювалися про те, що їм немає де дівати гілля, яке вони весною та осінню обрізають свої садки, мається на увазі, і куди дівати ці гілля. Було прийнято рішення старостам сіл виділити ділянки, де б могли люди звозити відповідно цигілля, а після того вже заходи управління житлово-комунального господарства, вони десь пообіцяли, що привезуть техніку, яка просто передроблює ці гілки, і його можна буде використати як паливо на
опалення зимовий період, хто має каміни вдома і тому подібне. Тобто багато причин є в тому, що люди не хочуть, там, бажають, щоб все за них хтось зробив. Тобто простіше підпалити листя? Так, так, десь так трактую, що так, простіше підпалити і чисто прибрати свою ділянку шляхом спалення цього. Трохи ми поговорили про те, що в першу чергу має бути свідомість і розуміння того, що від того людина ще більше проблем створює навколишньому середовищу і собі в тому числі. А якщо говорити про відповідальність, яка передбачена законом, що загрожує такій людині, яка, для прикладу, в себе на подвір'ї почала палити сміття? Чи, точніше, сухе сміття від листя, тобто чи сухостій таке? Так, відповідальність зараз дуже сильно повисили штрафи за спалення залишків природних рослинностей, опалого листя, також утилізацію відходів шляхом спалення. Штрафи є суттєво великі, це на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень. І на посаду... було менше, здається, було не більше тисячі. Так, було від 170 до 340 гривень. Тобто люди, навіть розуміючи, що штрафи дуже малі були, готові були сплачувати штраф, але все ж таки спалювати дані рештки і листя. На посадових осіб штрафи дуже великі, це стосується фермерських господарств, тобто люди, які є підприємцями, там штрафи від 15 300 гривень до 21 420 гривень. І якщо, звісно ж, мало наслідки істотної шкоди під час загорання стернів, тобто є такі недобросовісні фермери, які підпалюють свої стерні, після того може зайнятися і ліс, і водноболотна місцевість, як я вже вказував, що теж суттєво знищує і тваринний світ, і рослинний світ під час таких підпалів. Тому штрафи високі. Тобто вже може наступити кримінальна відповідальність? Так, звісно. Коли є істотна шкода, коли буде завдано багато великі суми збитків, буде екоінспекція нараховувати такі збитки. Ми такі дані факти фіксуємо адміністративними протоколами і передаємо екологічну інспекцію для розгляду справи. В нашому управлінні є діючі інспектори, громадські інспектори з охорони довкілля, які мають право оформляти дані протоколи за дане правопорушення. Штрафи від 3 до 6 тисяч гривень. Чи спонукають людей менше скоювати подібних випадків? Якщо, для прикладу, порівняти з минулим роком, коли діяли ще нижчі штрафи, і дивлячись зараз, чи люди почали менше палити листя? Дивіться, якщо взяти по показниках виявлених порушень, то фактично вони одні і ті ж самі цифри завжди, тобто коливаються плюс-мінус одинаковий рівень, як був, так і залишився цих виявлених правопорушень. Людей поки що не лякає, але якщо взяти весну, так як я вже наголошував, в нас було задокументовано декілька фактів. Дійсно, як ви знаєте, в селі, якщо там оштрафовано одну особу, то інформація швидко розбігається, люди свідомі стають, вже не підпалюють. Весною був у нас один факт виявлення теж поблизу Серецького нашого гідрологічного заказника загальнодержавного значення. Чоловік, нехтуючи всіма правилами, розпалив вогонь. На щастя, ми вчасно це побачили, і поблизу водноболотної місцевості, якщо б, не дай Бог, загорілося, там би була дійсно велика втрата, істотна шкода, і була б нарахована, тому що це був період, вегетативний період, там якраз був поклади яєць і все, тому диких птахів. Тому, я думаю, йому загрожувала все-таки кримінальна відповідальність. На щастя, було вогонь ліквідовано, ми тоді оформили адміністративний протокол, чоловік штрафи сплатив, вибачився, тобто десь розуміючи, навіть ми зустрічались недавно, він все зрозумів. Тут 3000 гривень свідомо на людину все-таки впливає. Але, бачите, факти є, і ми знову ж таки виявляємо, документуємо. І як це відбувається? Тобто ви, здійснюючи рейд, помічаєте, що хтось щось палює? Є різні моменти. Є повідомлення, до нас поступають повідомлення. Якщо особа повідомила про такий факт, ми виїжджаємо на місце, але все ж, знову ж таки, буває дуже багато людей, які повідомляють, але після нашого приїзду відмовляються надавати письмові пояснення. Тому що ми маємо відібрати пояснення, тобто як свідка, що людина бачила, що її там сусід вчинив порушення або вчиняв те чи інше порушення, і люди відмовляються, в зв'язку своїх сусідніх відносин, тобто не втратити сусідніх відносин, але такий факт є, тому ми все, що ми можемо зробити в даному випадку, це все ж таки провести з даною особою, бо
коли бачать інспекторів, ніхто ж не зізнається, що він дійсно підпалював. Тобто роз'яснювальну роботу провести? Так, роз'яснювальну роботу. Ну, є також різні пом'якшуючі обставини. Якщо людина дійсно визнає свою вину, бачає, надає нам якісь свої такі усні пояснення в тому, що з якихось, ну, не випадково загорілося, там ще, ну, є, ми це бачимо. Тобто ми порушення бачимо, яке вчинено спеціально, прямо лінійно, а які, можливо, дійсно там з неуважності. Тому є ознаки порушення, якщо вони є облегшуючі обставини, ми робимо профілактичні бесіди, якщо є обтяжуючі обставини, звісно, це адміністративний протокол і на розгляд справи екологічної інспекції, яка вже виносить постанову про притягнення особи до відповідальності. Хто і як визначає, скільки людина має заплатити? Тобто ця межа між 3 і 6 тисячами, хто визначає скільки? Так, якраз за даною статтею розгляд справи проходить в Державній екологічній інспекції. І все, що ми бачимо, все ми викладаємо в адміністративному протоколі. Тобто, чи чинив порушник опір, чи надав порушник в поясненні якісь свої зобов'язання щодо подальшого невчинення того правопорушення. Тобто, чи притягався порушник протягом року до даної адміністративної відповідальності. Якщо притягався, то, відповідно, це буде максимальний штраф, це буде 6 тисяч. Якщо не притягався, ну, тобто, облегшуючи і обтяжуючи обставини, визначає все-таки під час розгляду справи, самої розгляду справи. Ну, відповідно, і пояснення людини, якщо вона вкається в своєму злочині, вчиненому правопорушенні, то на перший раз ще можна прожити? Так, тому йде мінімальні штрафи. І це. Ну, відповідно, також в протоколі вказується там людина пенсійного віку, чи людина отримує зарплату, чи людина є інвалідом, не інвалідом. Тому, ну, там є різні обставини, тому про розгляд справи це все визначено. Наскільки мені відомо, є проблеми із притягненням людини до відповідальності. Суто із тим, як ви вже казали про те, що важко довести, приїхавши на місце, що саме ця людина вчинила підпали і так далі. Як потім із сплатою штрафів? Чи доходить у всіх випадках аж до цього, щоб людина вже сплатила штраф на основі протоколу? Якщо під час розгляду є всі обставини доказані про вину даної правопорушення, даної особи при вчиненні правопорушення, на особу виноситься постанова про притягнення та дається їй термін для сплати даного штрафу. Якщо людина відмовляється, вона має право його оскаржити. Якщо людина не оскаржує, дані адміністративні матеріали направляються на виконавчу службу, і вже виконавча служба відкриває провадження і стягує в примусовому порядку це або там, ну, якщо пенсіонер, то тоді впливається на пенсію, і якщо це... З кожної пенсії потрохи так, якось тягується. Так, так, так. Людина може частково сплачувати, якщо не може весь штраф сплатити. Тобто це вже все залежить від під час розгляду справи, як вона дасть свій пояснення, як вона зможе платити, як вона це все пояснить. Ну, переважно в минулому, спочатку року нам було задокументовано 21 такий випадок. Тобто виявлено дуже багато, але задокументовано лише 21. Тобто всі дані протоколи були розглянуті, всі порушники свою вину визнали. Так, і сплатили всі штрафи, хоча були нюанси, люди оскаржували, але все ж таки факт є фактом. Достатньо було доказів, достатньо було фото-відеоматеріалів, що таке дійсно ця людина вчинила це правопорушення, і все ж таки було притягнуто до відповідальності. Якщо, для прикладу, людина почула дим про те, що там сусід спалює, для прикладу, листя, чи може вона зателефонувати, поскаржитися і сказати, от я не знаю, чи це він підпалив чи ні, але в нього на території горить? Звісно. Звісно, є дуже багато служб, які можуть приймати такі повідомлення про такі факти. Тобто, ну, перш за все, це, я думаю, що варто повідомляти Національну поліцію. Це буде зареєстрований дзвінок на лінію 102. Тобто, патрульна поліція вчасно прибудуть, вони завжди патрулюють цілодобово. Тобто, ну, є відповідні патрулі, які приїжджають на місце і також або ж опитують свідків, або якщо вони на вчиненому правопорушенні затримують людину, яка дійсно, тоді також вони всі адміністративні матеріали або передають на муніципальну інспекцію, або ж в екологічну інспекцію. То можна телефонувати як і в екологічну інспекцію, в муніципальну інспекцію, на гарячу лінію міської ради,
ну, це що стосується Тернопільської міської територіальної громади, а також на лінію 102 Національної поліції України. А чи можна, задокументувавши, для прикладу, на фото чи відео фіксацію випадок спалювання, притягнути людину до відповідальності потім, для прикладу? Так, звісно. Це буде як доказова база, і ми дуже багато задокументували теж фактів, коли небайдужі мешканці, свідомі люди, які, бачачи такі правопорушення, вони надавали нам фото-відеоматеріали, де ми опізнавали людей. Ну, звісно, ми це все узгоджуємо, якщо це староста сіл, то ми встановлюємо особи. Староста як людина очі села, вона знає кожну людину в очі, вона каже, так, це цей чоловік, який проживає на такій-то вулиці, ми, відповідно, вже приїжджаємо, спілкуємося. Ну, люди розуміють, що показуємо на фото, на відео, ви, ну, так, ви тоді, відповідно, вже немає ніяких там суперечок, ну, і дійсно люди там отримують адміністративні протоколи і йдуть на розгляд справи. Маємо вже завершувати, час вже вичерпався. Наостанок буквально ще кілька слів. На вашу думку, людина, яка займається цією проблемою, що можна ще зробити, чи яким чином можна більше достукатися до людей? Збільшуючи штрафи, якось змінюючи законодавство в руслі легшого притягнення, скажімо так, людини до відповідальності, караючи гривнею, чи більше спілкуватися, більше доносити, якимось чином інакшим спілкуватися, можливо, не знаю. Ну так, тут є багато факторів. Ви розумієте, якщо людина хоч трошки свідома і вона розуміє наслідки і проблеми, то я думаю, до неї можна все-таки достукатись. У нас такі факти були, ми людям, хоча вони вперто стояли на своєму, що спалювати це добре, це нормально, але ну, десь ми теж, як можна сказати, психологи з людьми спілкуємося, ми їм трошки більше це все розкриваємо, розказуємо, пояснюємо, і так дійсно є. Є такі, що їм байдуже. Ну, хоча, як кажуть, гривною це самий такий ефективніший, так. Тому що людина все ж таки 3 тисячі гривень, якщо пенсія у нас пенсіонерів невелика, і якщо прийдеться заплатити все ж таки 3 тисячі, тому люди потім дивляться на це. Ну, так, законодавство дійсно хочеться, щоб дані факти могли, от, наприклад, ту ж саму 77 статтю зі значком 1 Кодексу про адмінправопорушення мають право оформляти тільки лише громадські інспектори з охорони довкілля та Державна екологічна інспекція. Це про який пункт йдеться? Щоб наші глядачі також розуміли, в яких випадках? Це спалення залишків природної рослинності та опалого листя. От. І, от, наприклад, Національна поліція не має права так такі факти документувати, хоча адмінматеріали, вони все одно відбирають пояснення, відбирають свідків і направляють ці матеріали в екоінспекцію. Це дуже довга процедура. Хотілося б, щоб і орган місцевого самоврядування, як муніципальна інспекція, тобто ми є діючими громадськими інспекторами, але і ми тільки підпорядковуємося екологічній інспекції, тому що ми ці всі дані протоколи направляємо екоінспекцію. Тобто розширити можливість документування, надавати посадовим особам, щоб право документувати такі факти. Десь так. Дякую. Володимир Сосновий, старший інспектор відділу контролю за правопорушеннями управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради, був сьогодні з нами і спілкувався на тему нелогічності, непотрібності і шкідливості спалювання листя. І вам дякую за те, що долучилися до розмови. Зустрінемося з вами на Суспільному.